Вітаю вас, дорогі колеги! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про підживлення озимих культур по мерзлоталому ґрунту. Об'їжджаючи ряд господарств, я вже помітив, що деякі з них почали підживлення проводити зарано. Тобто ще перед Новим роком, у грудні місяці, у січні місяці люди вносять мінеральні добрива, особливо це в крупних холдингах, я дивлюся, чомусь такі от елементи застосовують. І незалежно від стану росту і розвитку рослин, люди застосовують таке от підживлення. І дехто мені телефонує і питає уже під кінець зими, які дози вносити, які добрива, як це краще зробити і так далі. Тому сьогодні я декілька хвилин приділю, щоб вам роз'яснити, поділитися своїми спостереженнями, своїми результатами, що ми одержували при різних способах підживлення, ну, зокрема, по мерзлоталому ґрунту. Отже, почнемо з того, давайте визначимося, які посіви підлягають підживленню, які – ні. Які потрібно підживлювати було з осені, які по мерзлоталому ґрунту, а які вже при відновленні весняної вегетації. Отже, якщо у вас посіви мають добре розвинений вигляд, розкушені, ну от зараз покажу. Наприклад, от як оці. Бачите, тут на цих рослинах утворилося більше двох пагонів кущення. 2-3, на деяких рослинах 4 пагони утворилося ще перед уходом в зиму. То от такі посіви якраз не потрібно підживлювати по мерзлоталому ґрунту. Бачите, добре розвинена листова поверхня, практично не ушкоджена заморозками, то такі посіви потрібно буде підживлювати уже при відновленні весняної вегетації, коли настане фізична стиглість ґрунту. Якщо ви взимку або в кінці зими по мерзлоталому ґрунту будете підживлювати такі посіви, то ви стимулюєте додаткове кущення, і із цього кущення ви не доб'єтеся продуктивних рослин. Ви доб'єтеся тільки того, що збільшиться кількість підгону, а отже і може значною мірою знизитися продуктивність ваших рослин. Отже, упаде урожайність. Тому добре розвинені посіви, добре розкушені, я не рекомендую підживлювати по мерзлоталому ґрунту, окрім одного винятку. Зараз розкажу. Якщо у вас рослини з осені були розкущеними, але з якихось причин вони постраждали або ще з осені, або під час зимівлі, чи то від дії негативних температур, чи під дії відлих, чи крижаних кірок, ну, різні можуть бути моменти, або сильно вражені хворобами, то на таких посівах, де вже листова поверхня значною мірою пошкоджена, то все ж таки тут доцільно проводити підживлення по мерзлоталому ґрунту. Якщо ж у вас листова поверхня не ушкоджена, то по мерзлоталому ґрунту ми не проводимо підживлення. На яких рослинах потрібно проводити? Зараз покажу. От, якщо у вас ваші рослини пішли в зиму у фазі шильця, чи проростків, чи 1-2-3 листка і до початку кущення, то от такі саме посіви потрібно підживлювати по мерзлоталому ґрунту. І основне завдання, яке стоїть перед підживленням по мерзлоталому ґрунту, це саме стимулювати весняне кущення. Тобто, щоб якомога більше в подальшому продуктивних пагонів утворилося з цих рослин. Безумовно, не всі пагони будуть продуктивними, але їхня частка значно збільшиться, якщо ви будете проводити підживлення саме по мерзлоталому ґрунту. Тобто слабо розвинені посіви ми обов'язково маємо підживити по мерзлоталому ґрунту. Тепер ще деякі моменти роз'ясню. Якими видами добрив підживлювати? Ну, азотними. Колеги, не ведіться, коли вам продовлагають там азотні добрива з усякими там примочками в вигляді там кальція, там, чи сірки, чи ще чогось. Так, сірка потрібна для рослин, але ну, не в тих кількостях, в яких, і, ну, зокрема, вона є в сульфаті амонію. Тобто значна частина сірки в цьому виді добрива ми просто, ну, якби шкоди не робимо, але особливої користі теж не буде. Краще сірку, я так вважаю, по листу вносити в рідкий
розчиненій формі. Це вже пізніше при відновленні вегетації. Зараз, коли ми говоримо про підживлення по мерзотравому ґрунту, то треба робити акцент виключно на азотних видах добрив. Все інше, всі інші елементи, вони будуть важко засвоюватися і, ну, власне, в цей період не так потрібні для рослин будуть, як азот. Отже, для цього вам знадобляться будь-які види азотних добрив. Чи це карбамід, чи це селітра, чи той же сульфат амонія. Вони всі придатні, чи КАС, всі види азотних добрив, вони цілком придатні для застосування по мерзоталому ґрунту. В літературі та і в інтернеті ви зустрінете дуже багато інформації, часто суперечливої інформації. Одні доводять одне добриво краще, інше – інше добриво краще. Ну, зазвичай всю цю погоду розтівають продавці мінеральних добрив. У кого є селітра, ті кажуть, що селітра – це номер один. У кого є там карбамід, кажуть, карбамід – от він триваліший період дії і так далі. У кого є сульфат амонія, основна акцент на нього йде, той каже, що без сірки ви пропадете і так далі, і так далі. Із своїх спостережень, я скажу, немає фактично різниці. Так, певною мірою, коли ми вносимо селітра, то швидше відбувається старт. Але я вам так скажу, це коли ви вносите вже в більш пізній період, коли вже відновилася вегетація. Коли ви по мерзоталому ґрунту робите, то тут не про який ранній чи пізній старт мова не йдеться, тому що рослина ще знаходиться в сплячому стані, ще не відновилася вегетація. По мерзоталому ґрунту, ми говоримо, це коли температура ще не прогрілась до активної вегетації. Ґрунт фактично ще мерзлий. Навіть якщо є слабі плюсові температури на повітря, то ґрунт ще в мерзлому стані зберігається. От це, як правило, календарно співпадає або з кінцем лютого, або на початку березня. В різних регіонах по-різному. На півдні буває навіть і на початку лютого чи всередині лютого проводять уже таке підживлення. Інша річ, що такий період останніми роками важко вловити. Тобто у нас буває так, що зима, така-сяка, а потім різко літо. Температура різко підвищилася, і в нас цього стану, де є мерзоталий ґрунт, не так-то багато днів. Тут уже, шановні, ми не можемо вплинути на погоду. Але не варто, це не означає, що потрібно проводити підживлення в грудні чи в січні місяці, думаючи, що це буде по мерзоталому ґрунту. Ні. Підживлення потрібно вигадати момент так, щоб він був якомога ближче вже до відновлення весняної вегетації. В ідеалі так, якщо ви проведете підживлення, внесли добрива і через 2-3 дня вже активно починається вже температура стабільно 3-4 плюс градусів і вище наростає, ґрунт вітає і рослина вже починає вегетувати активно. Оце буде ідеально. Якщо ж ви внесли, а потім ще місяць чи 2 місяці морози, більша частина із цих добрив, що ви внесли, ви просто-напросто вона буде неефективною і в послідуючому теж. Звичайно, певний відсоток буде ефективності, але він буде не такий значний, коли б ви це провели вчасно. Також є важливий момент, що люди поспішають вносити, не враховуючи висоту снігового покриву або наявність крижаних кірок. І вносять навіть в тому ж самому лютому, в кінці лютого чи на початку березня, буває таке, що у нас ще 10-15 сантиметрів шар снігу, ще й крига буває там, і люди поспішають, проводять підживлення. Шановні, це неправильно. Не можна проводити підживлення, де є шар снігу більше, ніж 5 сантиметрів. І то це 5 сантиметрів, це вже так, знаєте, критично. Це просто, щоб ви заспокоїти вас. Якщо шар криги у вас більше, ніж 2 сантиметри, тобто крижана кірка, це теж ніяке підживлення не буде ефективним. Ми говоримо за ефективність, якщо шар кірки не перевищує 1 сантиметр, це в ідеалі, а краще, щоб взагалі кілька міліметрів крижана кірка, або її взагалі не було. І в ідеалі, коли немає взагалі снігового покриву, або висота снігу не більше 5 сантиметрів, в ідеалі 2-3-4 сантиметри. От тоді ваші мінеральні добрива, вони проходять крізь товщу льоду чи снігу, потрапляють до ґрунту і можуть в подальшому бути засвоєні кореневою системою. Тому не викидайте гроші на вітер і не
заганяйте ваші агрегати, не удобрюйте сніг, колеги, тому що все це потім стече і сталими водами, стече в ваші річки, в озера і в ваші колодязя. І вам же ж, і вашим дітям потрібно буде пити цю воду, яку ви самі отруєте неправильним внесенням мінеральних добрив. Отже, їх потрібно вносити правильно, щоб рослини їх споживали, а не люди у колодязях. Оце буде правильно. Тепер про форми добрива я сказав. Фактично вони всі рівнозначні. Важливим є доза самих добрив. Доза, я маю на увазі, по азоту, по діючій речовині. Мене часто дзвонять і запитують, а от скільки внести? Колеги, я затрудняюся сказати, скільки конкретно в вашому випадку потрібно внести азоту. Тому що це залежить від стану вашого поля, від клімату, від ваших умов, від сортових особливостей врешті-решт. Багато від чого це залежить, від попередника. Це багато від чого залежить, багато факторів, які впливають на дозу. Але за моїми власними такими спостереженнями, немає ніякого смислу перебільшувати дозу азоту по діючій речовині в 70 кг на гектарів. Я маю на увазі не фізичної маси, а конкретно діючої речовини. Якщо 70 кг азоту ви вносите, то це сама крайня межа, це сама висока межа. Це коли взагалі геть не розвинені посіви, які бідні ґрунти, все погано, все гірше попередники, от тоді ми говоримо про дозу 70 кг. А так ми говоримо, оптимальні дози, скажімо так, середньо зважені, становлять від 20 до 50 кг по діючій речовині. І вже там уже самі підбирайте, де вам дешевше, де краще обходиться 1 кг азоту, в яких добривах хто вам буде пропонувати. Тому орієнтуйтеся на це. Тому що коли я об'їжджаю поля, то два поля різні поруч будуть розташовані. Я скажу, що на це поле треба вносити, там, скажімо, 200 кг селітри, на це 100 кг селітри, а на це взагалі 50 кг селітри, чи карбаміда, чи сульфат амонія, чи каса, чи інших яких добрив. Тому це конкретно від стану поля залежить. Якщо у вас вже глаз намітан, як то кажуть, то ви можете на глаз самі об'їхати поля і самі розподілити. Тобто, де добре розвинені посіви, там ми дозу уменшаємо, але треба розуміти, наскільки її треба зменшувати. Де погано розвинені, її, звичайно, треба збільшувати. Якщо взагалі добре розвинені, як я сказав на початку відеоролика, то ми краще взагалі не проводимо підживлення по мерзлоталому ґрунту. Також хочу сказати, що є деякий підводний камінь в цьому підживленні. І насамперед це стосується тих із нас, які все ж таки поспішають його проводити зарано. Якщо ви провели підживлення, скажімо, на початку лютого, потім утворилися такі лютневі вікна, всередині лютого вже відновилася вегетація, там таке вікно, що вже там плюс 7, плюс 8 і далі градусів іде, і пшениця починає вегетацію, починає засвоювати цей азот і починає рости. В цей період сильно витрачаються її поживні елементи, скажімо, вміст вуглеводів знижується істотно. Знижується вміст вуглеводів, це значить погіршується її морозостійкість пшениці, чи жита, чи тритіка, чи там ячменю, будь-якої культури, які у вас росте. І тоді найменший заморозок може сильно прибити цю пшеницю. Скажімо так, сильно може постраждати листкова поверхня. Ось чому не треба поспішати і проводити дуже рано підживлення по мерзлоталому ґрунту. І наостанок хочу сказати так, що одним тільки підживленням ви не обійдетесь. Якщо ви хочете одержати дійсно високий врожай і якісний, то лише підживленням по мерзлоталому ґрунту ви не обійдетесь. Тобто буде все одно потрібно буде проводити підживлення уже в фазу фізичної стиглості ґрунту. Як це робити, це я вже буду розповідати тоді, коли, мабуть, настане цей період. А зараз я вам дякую за увагу, і я сподіваюся, що те, що ви почули, для когось із вас було цікавим і корисним. Я бажаю вам гарного настрою, гарних врожаїв, і не забувайте, що багато чого у нас буде не виходити в нашому житті, але
якщо ви будете старатися і докладати зусиль, щоб виходило, то неодмінно ви дочекаєтесь, коли у вас все буде виходити дуже-дуже і дуже добре. І саме цього я вам бажаю. До нових зустрічей!